в конце лета 2020 года. И связано это было, собственно, с теми событиями, которые происходили в августе в Беларуси, которые начались 9-го, и, собственно, с тем потоком беженцев, который начал поступать из Беларуси в Украину. И мы в качестве такой экстренной реакции на эти события начали оказывать гуманитарную помощь. Но со временем стало понятно, что важно также обращать внимание и на двусторонние отношения Беларуси и Украины, так как все-таки события не происходят слишком быстро, и мы видим, что необходима поддержка международная для Беларуси, для белорусского сообщества. Именно поэтому мы в том числе проводим такие мероприятия, как сегодняшнее, которое касается не только гуманитарных вопросов, но и политико-экономических. Мы знаем, что международное сообщество со всем пониманием относится к сегодняшней ситуации, и Украина в том числе в ряду европейских стран пытается оказывать свою поддержку Беларуси и белорусскому народу. И важно, конечно, чтобы эта поддержка была не только на уровне риторических политических заявлений, но и на экономическом уровне. И именно этому, по большей части, сегодня будет посвящена наша дискуссия, и я надеюсь, что она будет плодотворной и содержательной. Я рада приветствовать наших высокоглубоко уважаемых гостей сегодня и передаю слово Ганне Глубко, которая будет нашей модераторкой. Спасибо. Дякую, пані Паліна. Також хотіла би подякувати Free Belarus Center за організацію сьогоднішньої дискусії «Білоруська АЕС. Спасіння України від блекауту чи фінансування режимів Лукашенка та Путіна». Для України дійсно дуже важливо, щоб Білорусь, так само як і ми, боремося за наші цінності, за те, щоб бути частиною європейської цивілізації і подалі від «руского міра», від путінського експансіонізму. І тому сьогоднішня наша якраз і дискусія на дуже важливу тему. І я рада, що у нас є пан Михайло Гончар, який є директором Центру глобалістики «Стратегія 21-го століття». Також з нами є Павел Латушка, який один із лідерів опозиції, екс-міністр культури, який був також послом Республіки Білорусь у Франції та Польщі. Пан Павел приєднався до президіуму Координаційної ради опозиції і є головою Народного антикризового управління. І також з нами буде на зв'язку із коментарями Інна Совсун, яка є депутаткою Верховної Ради і членкиною якраз Комітету з питань енергетики. Отож, пане Михайле, ми розпочнемо нашу дискусію сьогодні із вас, як знаного в Східній Європі, ну взагалі експерта з питань національної безпеки, з питань енергетичної незалежності України. От, пане Михайло, якщо говорити про те, що Україна почала закупівлі електроенергії з Білорусі та Російської Федерації після того, як перестав діяти мораторій, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба пояснив це тим, що наша система ще з радянських часів приєднана до російської і білоруських електросистем, і тому відбуваються вимушені такі тимчасові поставки електроенергії. От, він сказав, що це вимушений крок і не свідчить про якусь переорієнтацію. І що це тут немає, скажімо, зокрема, і заробляння грошей. Пояснюється погодніми умовами, вдарили морози, підвищилась потреба в Україні, відбулись поставки. І фактично далі він, як представники інші уряду, коментують, що стратегія України в тому, щоб повністю відрізатись від російської системи і до 2023 року стати частиною електромережі Європейського Союзу. Власне, ми просували ще й у восьмому скликанні питання приєднання України разом з Молдовою до європейської електромережі. Ось, тим не менше, як саме ви, як експерт, можете оцінювати ситуацію зараз, які загрози вона несе? Тому що на всіх міжнародних майданчиках ми чуємо, зокрема, жорстку позицію, критику друзів України, які є з Литви, ось що це абсолютно неприпустимо і такий недружній крок зі сторони України. Будь ласка, яка ваша експертна оцінка цієї ситуації? Ну і зважаючи на те, що для України стратегічно важливим є
відмова від таких, скажімо, закупівель і чи продовження заборони на імпорт, які кроки треба було би зараз зробити? Будь ласка. Дякую, пані Ганно. Передусім хочу привітати і вас, і Free Belarus Center, і подякувати за організацію цього такого круглого столу в Zoom-форматі. Також хочу привітати пана Павла Латушку, з яким ми подискутуємо на проблематику не тільки енергетичну. Безперечно, я пам'ятаю ваші титанічні зусилля на посаді керівника профільного комітету закордонних справах Верховної Ради України в тому, що стосується євроінтеграції, і ці зусилля не були і не є марними. І безперечно, енергетичний вектор надзвичайно тут важливий. Звісно, коли ми говоримо про кризову ситуацію, то потрібно чітко розуміти, що це дія низки факторів, кожний з яких сам по собі взятий не містить, не може містити критичних наслідків, але в сукупності це все дає кумулятивний ефект. От ми зараз саме це і спостерігаємо. Я не став малювати апокаліптичних картин, там типу Україна в темряві чи щось подібне, що простежується іноді по нашим мас-медіа. Але тим не менше слід зауважити, що та ситуація, яку ми на сьогодні маємо, і те, що звернулись до імпорту електроенергії задля підтримання стабільності роботи об'єднаної енергосистеми на піку споживання, ця ситуація, як мінімум, спровокована кількома чинниками, які мають свої витоки, як, скажімо так, в далекому минулому. Це безсистемна приватизація генеруючих потужностей, особливо маневрової генерації, якою є теплова у нас. І чинників, які мали місце буквально впродовж літа, осені минулого року. Що мається на увазі? От знаєте, коли так поглянути, от що відбувається, це можна сказати, що це наслідок форсованого переходу до зеленої енергетики. Тому що у нас відбувався впродовж останніх років, там 18, 19, 20 роки, бум введення в експлуатацію потужності зеленої енергетики. Зелена енергетика, вона є нестабільною. Поки вітер віє і сонце світить, все класно. Як тільки відбувається, сонця немає, вітру нема, провал в енергосистемі. І, власне кажучи, у нас базова генерація атомна, як відомо, яка забезпечує від 52 до 58, були такі роки, всієї продукції енергетичної генерації на ринку. А вона, як відомо, базова генерація не може працювати без маневрової генерації, якою в нашому випадку є в основному вугільна генерація. В основному. І ця вугільна генерація в основному зосереджена в руках одного виробника. Називають його ДІТЕК. І, власне кажучи, зараз ми бачимо певні пояснення з боку цього гравця, чому у нього один за одним в аварійні ремонти виходять теплові енергоблоки. У нього, бачите, бракує грошей. Бракувало грошей для своєчасного ремонту вугільних енергоблоків. Чому бракувало грошей? Ну, з їхньої точки зору, тому що був певний там хаос на ринку, там спровокований багатьма іншими чинниками, але реально бракувало грошей тому, що кінцевий бенефіціар взяв собі скільки було потрібно, кінцевим бенефіціаром є Рінат Ахметов, а решта, що залишилось, от будьте щасливі на ці кошти, яких, звісно, не вистачало для ремонту енергоблоків. Окрім того, відбувся перехід до нової моделі енергоринку, де Енергоатом мав би бути, ну, що називається, в шоколаді, а вийшло все навпаки. Енергоатом – державна компанія. Її, по суті, обідрали як липку. Дешева електроенергія атомної генерації пішла по оптовим продажам олігархічним конгломератам. В результаті там теж брак коштів, і в тому числі на ремонт атомних енергоблоків. Із-за цього і вийшла ситуація, теж абсолютно аномальна, коли, по суті, на початку опалювального сезону, там і коли починалися ще холоди, у нас працювало, і зараз працює 10 енергоблоків з 15, які у нас є.
А як правило, взимку на піку споживання працює завжди 13, ну 12. Мінімум, який був 10. Тому якби от в комплексі все це і дало ситуацію, коли у нас з одного боку є профіцит надлишок генеруючих потужностей, а з іншого боку ми змушені покривати дефіцит, який виникає. Тому що зима виявилась не такою, як зазвичай, ми звикли до теплих зим. І очевидно, що коли ми говоримо, що були малі запаси вугілля, то вони були достатні з точки зору проходження такої зими, яка була, скажімо, там минулого року там, чи позаминулого. Але з точки зору нормальної зими, від якої ми вже відвикли, цього виявилось недостатньо. Окрім того, ремонт атомних енергоблоків, який відбувається з певним запізненням, він якби частково рятує ситуацію. І я сподіваюся, до речі, переключаючись вже на тематику і Білоруської АЕС, що в принципі на наступному тижні, десь спочатку тижня, має запрацювати, вийти з ремонту енергоблок Хмельницької АЕС, другий енергоблок, і це поліпшить ситуацію. Тому, коли зараз мова ведеться про те, що які можуть бути виходи із ситуації, то, власне кажучи, вони зараз вживаються. Це більш інтенсивно працює гідрогенерація, наші гідростанції, гідроакумулюючі електростанції, які дають більше енергії на ринок, але вони не в змозі покрити піки споживання. І також більшою мірою пішов імпорт. Імпорт з Білорусі. З Білорусі, підкреслюю, з білоруської енергосистеми, не з білоруської АЕС. Я розумію гучний такий заголовок чи тема нашої сьогодні дискусії, але ні про який прямий імпорт з білоруської АЕС мова не йде. Ну, це технічно неможливо. У нас дві ЛЕП 330 кВт, які поєднують Україну і Білорусь. Це Гомель-Чернігів і, власне, Мозирь-Чорнобильська АЕС. І, в принципі, максимум, що ми могли би взяти з білоруської енергосистеми, це 900 МВт потужності. Всього-навсього. Для порівняння, це менше одного стандартного енергоблока мільйонника. Але мова йде про те, що зараз це буквально ми покриваємо за рахунок імпорту генерації, яка зараз відіграє роль якби такої компенсуючої, маневрової, це буквально кілька відсотків. Кілька відсотків нам потрібних, але ці кілька відсотків дійсно можуть відігравати важливу роль з точки зору недопущення випадання системи в критичні режими нашої енергосистеми. Що стосується білоруської АЕС, так, вона зараз прискореними темпами вводиться в експлуатацію, тобто зараз ще продовжується період дослідно-промислової експлуатації, але, наприклад, я бачу, що по темпу такі речі прискорюються і порівнюю з аналогами, наприклад, з такими ж енергоблоками на Ленінградській атомній, там два енергоблоки, Нововоронежський піонерний енергоблок ВВР 1200, і там якби процес був дещо більш повільніший. Тобто тут для мене зрозуміло, чому так прискорюють цей процес. До білоруської АЕС є багато питань і до якості конструкцій, і реакторної сталі. І я не знаю, наскільки зможуть свій професійний інтерес задовольнити експерти, які відвідали, наскільки я розумію, вже відвідали, чи зараз ще продовжується місія групи європейських експертів з Європейського Союзу, також представник України в складі цієї делегації є, які знайомляться із технічними аспектами і задають свої питання, тому що так чи інакше АЕС, оскільки вона вже працює, це всім повинні переконатися, що це буде безпечний для експлуатації об'єкт ядерної енергетики. Але я підкреслюю, що там є багато питань, і тому я не виключаю того, що в найближчий час після там
підписання відповідної ліцензії допуску до уже промислової експлуатації підключення повномасштабно повноцінно в енергомережу, будуть і відключення, і це, до речі, траплялося в Росії так само, і будуть неполадки, тому що ми бачимо, що все відбувається в такому штурмовому режимі, я би сказав, і це насторожує. От. А потім будуть шукати когось там крайнього, хто що не так зробив. Звісно, що проблема є з точки зору того, куди буде збуватися електроенергія, і безперечно, що я називаю БелАЕС, білоруською тільки за місцем розташування, практично це російські технології, російські гроші, які і цей проект, він абсолютно не посилює енергетичну безпеку Республіки Білорусь. Свого часу, в 2008-2009 роках, я бував у Мінську, запрошували якраз для участі в різних конференціях, де опрацьовувались варіанти, пов'язані із тим, як побудувати енергетичну стратегію Білорусі і з тим, щоб домогтися більшого незалежнення. Я тоді абсолютно критично ставився до проєкту, який тільки обговорювався щодо створення атомної електростанції на основі російських технологій і за російськими кредитами, бо це зменшує газову залежність, зекономлять 4,5 мільярди кубічних метрів імпорту з Росії, але збільшує і ще більше в часовому вимірі залежність в ядерно-енергетичному секторі. І це не менш серйозна залежність. Отже, питання до того, що буде далі з тим, як впишеться білоруська АЕС в енергетичну конфігурацію Сходу Європи, вони будуть залишатися. І ми бачимо, що, звісно, коли ведеться мова про те, що купуючи там електроенергію з білоруської енергосистеми, ми тим самим фінансуємо режим Лукашенка, я би сказав, це певна гіпербола. Так можна звати будь-кого з зовнішньоторговельних, будь-яку країну, яка є зовнішньоторговельним партнером Білорусі, що вони фінансують режим Лукашенка. А там не тільки Росія і Китай, як головні партнери там, і Україна так само, але і Німеччина, і Польща, і Литва, і Велика Британія так само. Обсяги імпорту насправді, я би сказав, мізерні. І поза всяким сумнівом, для нас, так би мовити, імпорт електроенергії з Білорусі, режим Лукашенка є сателітним стосовно путінського режиму, це є меншим злом, ніж прямий імпорт від агресора з Росії. Я би сказав так, що у нас є і більш проблемні питання, пов'язані з тим, що, наприклад, з нашої точки зору, є достатньо значним імпорт нафтопродуктів з Білорусі. Але тут існує обопільна залежність обох країн. І в цьому контексті, звичайно, що мені здається, що якщо ми говоримо про електроенергетичну сферу, то зараз має бути приділена максимальна увага і з позиції нашого держатомрегулювання і сусідніх країн Литви, Польщі, а також Асоціації європейських ядерних регуляторів, з тим, щоб була здійснена дуже серйозна глибинна верифікація всього, що там набудували. І безперечно, що якщо не будуть отримані достатньо підтверджені дані, а я думаю, що, на жаль, вони не будуть отримані, то потрібно буде думати про відповідні механізми блокади цього небезпечного об'єкту. Бо ми зараз бачимо, як активно режим Лукашенка опрацьовує різні обхідні варіанти. Наприклад, з Україною це простіше було зробити, але, наприклад, ми пам'ятаємо цю схему через Латвійську енергетичну біржу, як проходить електроенергія і потрапляє на ринок Європейського Союзу так само. Тому в даному випадку мені здається, що потрібні дійсно спільні зусилля, потрібна концентрація уваги на цьому об'єкті, саме з точки зору його і надійності, і безпечності. І безперечно, що ми маємо
реагувати на всі ті, ну, такі пропагандистські укиди, які будуть робитися з боку збанкрутілого режиму, мовляв, що все прекрасно, ми продовжуємо працювати, бізнес як зазвичай, бізнес поза політикою і так далі, і тому подібне. Тобто цьому має даватися відсіч. На цьому я, напевно, зупинюсь. Дякую, пане Михайло, насправді, за таку ґрунтовну відповідь і означення, зокрема, тих ризиків, які є. І дійсно, це один із способів ведення гібридної війни, коли, зокрема, Путін використовує енергетику, чи то електроенергія, чи то газ, чи це нафтопродукти, для того, щоб посилити свій економічний, зокрема, вплив, а далі і шантаж, і прив'язки. І, очевидно, тут у нас є спільна мотивація, зокрема, з представниками білоруської опозиції, це питання енергетичної незалежності від Москви і перехід, зокрема, на, що стосується енергетики, це приєднання до європейської континентальної чи електромережі Європейського Союзу. Тут зараз я хотіла передати якраз слово Павлу Латушко для того, щоб він оцінив ситуацію, зокрема, цього питання, тому що в Україні громадяни пильно стежать за подіями, які відбуваються в Білорусі, і якраз ми дуже переймаємося і хотіли би, щоб якраз перемога за білоруським народом прийшла. Тому, будь ласка, Павло, зараз ваше трактування ситуації і як ви бачите шляхи виходу. Дякую велике. Я перед усім хотів подякувати організатору этой конференции за можливість представлення нашої позиції по ситуації. Я хотів би, коли дозволите, перейти на русскую мову, яка буде, думаю, зрозумілою так само нашим соразмовцам. Ну, прежде всего, я хотів би остановиться на трьох аспектах. Это вопросы безопасности в связи со строительством белорусской атомной электростанции, вопросы финансово-экономического плана строительства БелАЭС, а также третья – энергозависимость от России или энергосуверенитет в связи со строительством белорусской атомной электростанции, в том числе, как это пересекается с нашими экономическими отношениями с Украиной. Ну, прежде всего, мы должны сказать, что белорусская атомная электростанция уже строится 10 лет. Первое, на что я хотел бы обратить внимание, что еще на совещании сторон конвенции ЭСПО, Европейской экономической комиссии ООН, было признано наличие пробелов в информации, касающейся основания выбора Островецкой площадки под строительство белорусской атомной электростанции в сравнении с альтернативными площадками, которые рассматривались на тот момент. Второе, строительство станции сопровождалось множественными инцидентами, информация о которых всячески замалчивалась как генеральным подрядчиком российской компании «Атомстройэкспорт», так и заказчиком, правительством Беларуси. Самым серьезным и официально подтвержденным происшествием стало падение корпуса реактора при строительстве. Ну, по данным заказчика и подрядчика, в последующем корпус реактора был заменен. Третье. Комитет по вопросам соблюдения конвенции о доступе к информации отметил, что были серьезные проблемы с доступом общественности к участию в процессе принятия решений и доступу к правосудию по вопросам, касающимся охраны окружающей среды. При строительстве белорусской атомной электростанции имелись многочисленные факты преследования экологических активистов, которые ставили серьезные вопросы по возведению данного крупного энергетического объекта в Беларуси. Четвертый момент, на который я хотел бы обратить ваше внимание, пуск первого энергоблока и его промышленная эксплуатация осуществлялись в отсутствии лицензии на эксплуатацию белорусской атомной электростанции, что противоречит сложившейся мировой практике, поскольку этот этап является наиболее радиационно опасным. Пятое. Европейский парламент отметил нерешенные проблемы ядерной безопасности, выявленные в ходе стресс-тестов БелАЭС,
а также ряд других проблем, связанных с выполнением рекомендаций к европейских и международных экспертов, в том числе НСЭК. Ситуация резко усугубляет и продолжающееся давление на активистов и экспертное сообщество в условиях того политического кризиса, который имеет место быть в Беларуси после сфальсифицированных выборов 9 августа 2020 года. Кстати, факт фальсификации подтвердил сегодня Лукашенко, выступая на так называемом Всебелорусском народном собрании, говоря о том, сколько там проголосовало, 76%, 80%, может 69%. Ну, он по очередной раз играет цифрами и показывает, что все в его руках. Написать столько процентов, сколько он захочет. Шестое. Ну, мы отмечали также протесты в Польше и Литве, связанные со строительством белорусской электростанции. Со стороны экологических экспертов, со стороны Литвы были соответствующие заявления и на правительственном уровне. Шестое, на что я хотел бы обратить внимание, что именно вот на это, что несмотря на протесты правительства Литвы, других стран ЕС, иностранные наблюдатели на площадку строительства белорусской атомной электростанции не допускались. Исключение сделали лишь для представителей МАГАТЭ, организации, которая в свою очередь заинтересована в развитии атомной энергетики, у которой не было вопросов ни к Чернобыльской атомной электростанции, ни к Фукусиме. Сейчас мы только можем гадать, насколько качественно работы и точно ли соблюдались требования безопасности при строительстве атомной электростанции. Официально Минск, конечно же, не скупится на публичные заверения о том, что все прошло в рамках действующих международных правил, но, однако, свежий опыт говорит очень часто об обратном. Мы должны с вами, это седьмой пункт, на который хотел я обратить внимание, помнить и печальном опыте эксплуатации Чернобыльской атомной электростанции, трагедии, которая прежде всего коснулась белорусов и украинцев, когда белорусский и украинский народ потерпели в большей степени в сравнении с другими народами, с другими странами. Тогда как расстояние между Минском и Чернобылем 440 километров, но тогда уже в Минске отмечали высокий рост, зашкаливал фактически радиационный фон. Что говорить, например, о проблематике строительства белорусской атомной электростанции в контексте взаимоотношений с другими странами-соседями, членами Европейского Союза, которые, в свою очередь, не допускались. Ну, хотя, конечно, в данном случае я не говорю об отстаивании интересов стран Европейского Союза, я говорю об отстаивании интересов белорусского народа. Белорусский народ, как я уже сказал, не допускался, общественное обсуждение не состоялось, выбор площадки, процесс строительства всегда скрывался, все проблемы, которые возникали при строительстве атомной электростанции, практически удавалось только благодаря активистам выводить это наружу. И все это вызывает у общества, и с учетом опыта Чернобыльской АЭС, вызывает огромное количество вопросов и опасений в связи с строительством этого объекта. Восьмой вопрос, который я хотел обратить внимание, это прямая зависимость при реализации проекта Белорусской атомной электростанции от взаимодействия с Российской Федерацией. И, как мы считаем, это как следствие угроза для энергетического рынка Украины. Прежде всего, когда Лукашенко предлагал строить атомную электростанцию, он говорил, что это позволит достичь нам большего энергетического суверенитета и уменьшить энергозависимость Беларуси. Фактически произошло обратно, мы еще больше стали зависеть от Российской Федерации в энергетической сфере и уменьшили потенциальные возможности Беларуси достижения энергетического суверенитета, понимая, конечно, что все сегодня в мире энергетики достаточно взаимосвязано, но произошло абсолютно обратное. Ну и также здесь возникают вопросы интересов и Украины, потому что мы фактически можем констатировать, что приобретая атомную энергетику, атомную электроэнергию с атомной электростанции, Украина фактически попадает тоже в косвенное
но зависимость энергетическую от Российской Федерации. Что касательно финансово-экономической проблематики, то Лукашенко проповедовал тезис о том, что уменьшится стоимость электроэнергии, произошло абсолютно обратное. Увеличился внешний долг Беларуси до 10 миллиардов долларов США. И вот буквально сегодня поступила информация, что в ходе планирующейся встречи Лукашенко-Путин будет решаться вопрос о выделении 3 миллиардов долларов США транша для завершения строительства белорусской атомной электростанции, что фактически приводит нас к еще большему увеличению, финансовому увеличению зависимости Беларуси от Российской Федерации. Фактически это бремя, которое ложится на белорусский народ и который будет вынужден на протяжении десятилетий платить и проценты, и сам фактически долг Российской Федерации. Так что мы еще больше усугубили свою финансовую зависимость от России. Стоимость Островецкой АЭС оценивается порядка 11 миллиардов долларов США. 90% от этой суммы – это кредит Российской Федерации. Планируется, что мы будем отдавать его дольше 10 лет. Ну а как в реальности, конечно, жизнь покажет. Вопрос окупаемости – это также проблематичный вопрос. Говорилось о том, что БелАЭС окупится в течение 10-15 лет, но все эти расчеты на сегодняшний день являются призрачными, и это будет нереально осуществить в связи с тем, что страны Балтии, страны Европейского Союза отказываются приобретать электроэнергию, возникают избыточные энергомощности, и непонятно, опять же, что делать с избытком электроэнергии, производимой атомной электростанцией. Одновременно уменьшаются энергомощности гидроэнергетики, наиболее экологической и наиболее перспективной с точки зрения зеленой энергетики сегодня в мире, или, так скажем, в нашей части Европы. Девятый пункт. Вот вы говорили, уважаемый мой коллега, который выступал передо мной, о вопросе финансирования нелегитимного президента, что это, скажем, ну, очень такой косвенный тезис, который не может быть принят во внимание. Все-таки я хотел бы поспорить с этим тезисом, потому что фактически, приобретая атомную энергетику или атомную электроэнергию с атомной электростанции, вы все-таки оказываете прямую финансовую поддержку нелегитимному режиму, финансируя его призрачный, убыточный, заведомо невыгодный для белорусского народа, для экономики страны проект. И таким образом поддерживаете данный режим. С другой стороны, если этот тезис вам кажется не совсем обоснованным, можно посмотреть, что вы фактически финансируете увеличение рисков Украины от использования атомной электростанции в соседнем государстве. То бишь финансируете небезопасность для Украины. И эти средства идут как раз-таки в создание больших рисков и большей небезопасности для самой Украины. Десятый пункт, который я хотел обратить внимание, уже после первого пуска энергоблока, станцию несколько раз приходилось отключать от электросети, не выдерживало оборудование. Нас вновь заверяют, что серьезных проблем нет, и нам снова, думаю, что в это трудно поверить. Опять же, вот, возвращаясь, может быть, к тезисам по приобретению атомной электроэнергии из Беларуси, ведь фактически, приобретая электроэнергию, вы косвенно финансируете и спонсируете дубинки, которыми сегодня избивают братский для украинцев белорусский народ. Мы исходим из этой позиции, и мы здесь не видим двузначности в этой оценке. То есть фактически Украина, приобретая электроэнергию, поддерживает режим Лукашенко финансово и фактически усиливает, в том числе и свою зависимость энергетическую от России. Буквально сегодня завершила работу в Беларуси группа экспертов НСРЭК, и насколько я осведомлен, они планируют представить окончательный отчет в марте месяце.
а им были представлены соответствующие документы для рассмотрения. В состав комиссии входят и представители Украины. Мы обращались к представителям Украины Андрею Горощанскому, государственному инспектору по ядерной безопасности Департамента безопасности ядерных установок госатомрегулирования, и к Столярчуку Борису Васильевичу, который является также членом этой группы экспертов, директору департамента главного державного инспектора ЯРБ Украины. Так что мы надеемся на объективную оценку и на соответствующую реакцию наших соседей в связи с этой миссией, вообще в целом по ситуации с белорусской атомной электростанцией. Ну, наверное, это все, что хотел бы я сказать. Благодарю еще раз. Тема действительно очень важна и актуальна для белорусов, для их безопасности, для их экономической безопасности и в целом для поддержки со стороны Украины тех демократических процессов, которые начались и которые масштабным образом в самых жестоких формах подавляются сегодня режимом Лукашенко в Беларуси. Спасибо большое. Дякую, Павел. Я дивлюся, що у пана Михайла під час вашого виступу було бажання виявити деякі, можливо, коментарі чи ремарки. Я думаю, що дуже добре, що в нас є дискусія, от, де ми можемо спільно шукати рішення, тому що Україна якраз найбільш зацікавлена в демократичному розвитку Білорусі, в тому, щоб відірвати Білорусь від впливу Російської Федерації на економіку, на енергетику. От, бо ми прекрасно розуміємо, наскільки для путінського режиму питання якраз залежності Білорусі через білоруську АЕС і через інші проекти, це якраз і є питання політичного впливу. От, і те, що, пане Михайло, ви говорили, зокрема, і про вплив українських олігархів на ситуацію чи на підігрівання кризи чи штовхання України до закупівель якраз білоруської електроенергії, ми маємо сумну статистику, зокрема, про Енергоатом. Коли Енергоатом в 2018 році чистий прибуток складав 4,6 мільярди, в 2019 році майже 4 мільярди, і тут ми бачимо фактично реально збитки і розуміємо прекрасно монополіста ДТЕК, за яким стоїть Ахметов, і те, що Антимонопольний комітет України мав би, я думаю, що більш державницьки реагувати на цю ситуацію, не допускаючи таких диверсій, які ми бачили, зокрема, і зараз. І тут особисто президент Зеленський теж мав би розібратися в цій ситуації, аби не допустити впливу монополістів, які створюють умови для можливих криз. Ми чекаємо, зараз до нас приєднається також народний парламентар Інна Совсун, але поки вона з'явиться на зв'язку, будь ласка, пане Михайло, ваша оцінка і рефлексія на виступ якраз Павла Латушки і також ваша оцінка, як нейтралізувати вплив українських олігархів на енергетичну систему чи її надійність, безпеку всередині країни. Дякую. Ну, передусім, коли я вів мову про імпорт електроенергії з білоруської об'єднаної енергосистеми, підкреслюю, не з білоруської АЕС. Ми не можемо говорити, що імпорт здійснюється напряму з білоруської АЕС. Як я вже зазначав, фізичної можливості такої нема і не може існувати. Що стосується імпорту з білоруської енергосистеми, то мова йде про короткотермінове явище. Зрозуміло, що Біла АЕС – прямий конкурент для нашого енергоатому. Як я сказав, у нас 15 своїх атомних енергоблоків, працює 10. Звісно, що ми зацікавлені передусім, щоб працювали всі наші атомні енергоблоки. Тому зараз, коли зайшла мова про і йде цей імпорт, реально він розпочався 10 січня цього року, то мова йде про короткотермінове явище. Для того, щоб пройти період пікового попиту на електроенергію, де наша об'єднана енергосистема виявилась
неспроможною його задовольнити, оскільки увійшла в такий от проблемний режим роботи. Безвідносно до того, що послужило причиною. Себто ситуативно потрібно відреагувати і взяти десь додатковий обсяг того, що називається маневрової генерації. От в такий спосіб це і здійснюється. Інша справа – це подальша політика України як держави в питанні стосовно імпорту електроенергії з країн, які не є членами договору енергетичного співтовариства, а Росія і Білорусь не є такими країнами, і в цілому, і конкретно щодо питання новозбудованих потужностей конкретно Білоруської атомної електростанції. Тут я думаю, що і уряд скаже своє слово після завершення опалювального сезону, власне кажучи, я думаю, пік ми пройдемо десь протягом лютого, там ще березень. От. І, звісно, що якби відповідь буде така, що пріоритет, безперечно, власному енерговиробнику, в даному випадку енергоатому. І в цьому контексті я хотів би зазначити одне, що якраз наступний опалювальний період зимовий 2021-2022 року ми маємо пройти, наша об'єднана енергосистема, тестовий режим роботи. Пане тиждень завершити взимку і влітку. Ви ще якраз продовжите, це дуже важливе питання. Просто... І завершили роботу з енергосистемами Росії і Білорусі, в принципі. Дякую, пане Михайло. Ні, я ще хотіла б вашу оцінку почути, зокрема, щодо монополії взагалі ДТЕКу і який це створює, зокрема, те, що ми бачимо як Центренерго із прибуткових, ні, як Енергоатом із прибутків в збитки пішов. Але, на жаль, зараз я хотіла би подякувати Павлу Латушко за участь в цій дискусії. Ось, я думаю, що це лише початок наших обговорень за його час, за ті тези, які він висловив, ті сигнали, які, зокрема, передав щодо кроків, де ми можемо об'єднувати зусилля для того, щоб зменшувати вплив путінського режиму і на політичні процеси, і на майбутнє, зокрема, України і Білорусі, зважаючи на те, що цьогоріч 30 років з відновлення незалежності. Ось, як ми завжди говоримо, що цьогоріч ми також відзначаємо і 300-річчя перейменування Московії на Росію. Це теж приклад, коли крадуть історію, а потім грабують території, ціла політика. Тому я думаю, що я хотіла би, щоб наступна декада позначилась енергетичною незалежністю для України приєднанням до європейської мережі в 2023 році, як про це говорить український уряд, і Білорусь також, зокрема, в питаннях залежності від Росії, в питаннях демократичних перетворень досягла успіху. Тому, пане Латушко, дякую вам за участь, і зараз передаю слово Інні. Я хочу би сказати, господар Михаїл, господарня Ганна, мені вельми приємно було приймати удзел у гэтай дискусії. Я ще раз хотів би підкреслити, що для нас вельми важной з'являється підтримка з боку України, нашої незалежності, бо сьогодні стоїть на парадку дня як питання незалежності Білорусі, суверенітету нашої країни, так і демократії, і перспектив розвиття демократії у Білорусі. Це вирішальний момент за 30-годову історію білоруської держави, за цей період. І без підтримки України, яка з'являється другим економічним партнером для Білорусі, це нам буде тяжко зробити. Я кажу про підтримку громадства, я кажу про політичну підтримку, я кажу і про економічні заходи, які можуть існувати. Розуміючи, що все у цьому світі взаємозв'язано, є вранковано, але все ж таки для нас ця підтримка вельми важна. Це вирішальний момент. Ви проходили, праз гэта проходите, і ми так само. Так що сподіваємося на підтримку. Дякую вам велике. Дякую. Живе Білорусь! Живе Білорусь! І
І зараз передаю слово пані Інні Совсун, депутатка Верховної Ради, 9 скликання, членкиня Комітету з питань енергетики. Пані Інно, дякую, що ви сьогодні приєдналися до нас. Пан Михайло вже зазначив, що імпорт саме з білоруської енергосистеми, не з білоруської АЕС, це короткотермінове явище, от коли нам треба пройти період оцієї якраз пікових ситуацій через, зокрема, погодні умови і значно холоднішу зиму, чим очікувалося. Але стратегія держави Україна – це відхід, відріз від російської системи до 2023 року і перехід уже на європейську. Скажіть, будь ласка, ви в комітеті розглядали питання взагалі перспективу продовжити заборону на імпорт з Росії, а також із Республіки Білорусь? От, і чи були розслідування, зокрема, в комітеті або ініціація, чому ми бачимо, наприклад, енергоатому, який в 2018-2019 роках мав чисті прибутки 4,5-4 мільярди, а зараз ми бачимо збитки 5 мільярдів, і ці збитки треба покривати, очевидно, за рахунок бюджету. І це ставить так само під загрозу, зокрема, монополія олігарха Ахметова, ДТЕК і так далі. Будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Я перепрошую, що я з таким запізненням вмикаюсь. Я, на жаль, зараз у відрядженні перебуваю. Всім вітання з Трускавця. І, власне, це я тільки завершила зустріч з представниками місцевої громади, і тому, на жаль, не змогла включитися раніше. Тому не сприйміть це як неповагу до теми. Це, на жаль, просто наклався робочий графік. І для мене насправді це питання є важливим. Я дуже вболіваю за те, аби Україна мала адекватну притомну позицію по взаємодії з Білоруссю на сьогодні. І так склалося, що зараз я працюю в комітеті енергетики, і якраз власне питання енергетичної політики, воно тісно переплітається з питанням білоруської політики і політики України щодо Білорусі. Отже, що зараз відбулося? Минулого року був прийнятий закон, яким надавалось право НКРЕКП, національному регуляторові, встановлювати обмеження на імпорт з окремих країн. НКРЕКП скористалося цим законом і встановило обмеження на імпорт електроенергії з Білорусі і Росії. Цей закон втратив чинність 1 січня 2021 року. І відповідно зараз в НКРЕКП, навіть якби було бажання, а це ми окремо поговоримо наявність цього бажання, але навіть якби було бажання, у них немає можливості, у них немає повноважень для того, аби такий імпорт зупинити. В комітет зайшов законопроект про те, аби повернути НКРЕКП повноваження щодо обмеження імпорту електроенергії з окремих країн. Півтора тижні тому на засіданні комітету такий законопроект було підтримано комітетом. Коли він буде винесений в залу парламенту, прогнозувати складно, але я ризикну висловити припущення, що в залу парламенту він потрапить після завершення опалювального сезону. Це мій прогноз на сьогодні. Я можемо перевірити в квітні, чи я виявилася права, чи ні. І, звичайно, що це питання таке неодновимірне. Та ми розуміємо, яка проблема цього імпорту електроенергії з Білорусі і Росії, яка ситуація сьогодні склалася. На превеликий жаль, сьогодні, всередину опалювального сезону, у нас велика кількість блоків атомних електростанцій виведена в ремонт. Чому так вийшло, чому ніхто не передбачав зими і холодів, це питання з одного боку філософське, з іншого боку управлінське. Тому що є серйозні підстави вважати, що насправді проблеми на енергоатомі і такі невдалі управлінські рішення були свідомими. Та і на сьогодні у нас є ця гігантська проблема з енергоатомом і з тим, на чию користь і в чиїх інтересах він працює. Тому що якби зараз, тобто що відбулося? Ми вивели частину атомних електростанцій в ремонт. У нас збільшилася потреба тоді в іншій генерації, тепловій генерації. В тепловій генерації у нас є компанія-монополіст, це компанія ДТЕК, яка зараз фактично посилила свій вплив просто тому, що ми більше потребуємо їхньої генерації. І тоді у них з'являється важіль впливу і можливості наголошувати, що, мовляв, дивіться, давайте ми будемо це вугілля купувати. І ця компанія, до речі, купує в тому числі вугілля з Росії.
Та? Тобто зараз ми стоїмо перед вибором або купувати електроенергію теплову, яка вироблена на російському вугіллі, або постачати електроенергію з Білорусі і Росії, яка виготовлена там. Це жахливий вибір. Це вибір, якого ніколи не повинно би бути в Україні. І для того, аби цю проблему вирішити системно, єдине системне рішення цієї проблеми – це, звичайно, від'єднання повне від об'єднаної електромережі з Білорусією і Росією і натомість приєднання до європейської об'єднаної електромережі. «Укренерго» на цим працює. Я сподіваюся, що дуже у них зараз є одна законодавча перепона для того, аби продовжувати роботу в цьому напрямку, їм потрібно прийняти один закон. Я дуже сподіваюся, що він буде наступного тижня в парламенті для того, аби уможливити, це технічні деталі, уможливити сертифікацію «Укренерго». Якщо вони пройдуть сертифікацію, вони зможуть рухатися далі, аби до 2023 року таки виконати план по приєднанню до європейської об'єднаної електромережі. І, відповідно, це те, над чим ми зараз працюємо. Друге, над чим комітет працює, я думаю, що тут буде в парламенті підтримка. Друге, над чим я працюю особисто, це витворення системної політики з приводу імпорту всіх енергоносіїв з Росії і з Білорусі. Ми розуміємо, що тут різні проблеми. Ми повинні давно були припинити імпорт електроносіїв з Росії, бо це країна-агресор. І зараз імпорт енергоносіїв з Білорусі теж є проблемним тут уже з двох причин. Перше, тому що дуже часто за цим імпортом приховується російський імпорт, та, який просто заходить через Білорусь. Друге, тому що я переконана, що ми як держава повинні запроваджувати санкції по відношенню до диктаторського режиму Лукашенка. Та? І це друга причина, чому ми повинні мати підхід якийсь уніфікований до імпорту електроенергії і інших енергоносіїв з Білорусі і з Росії. Що я зробила? Я звернулася до уряду з проханням надати мені зведену інформацію по всім енергоносіям, які ми закуповуємо в Росії і в Білорусі. Не тільки електроенергію, бо про електроенергію ми зараз всі багато говоримо, так, а, наприклад, про купівлю вугілля, яке ми продовжуємо там купувати, або приватні компанії продовжують там купувати, ми не говоримо. І тому я запросила таку інформацію десь 2 тижні тому, я дуже сподіваюся, що вони нададуть цю інформацію. На рівні комітету я запропонувала і, принаймні, офіційно була згода комітету над тим, аби створити таку робочу групу, яка би подивилася на поточну ситуацію по імпорту всіх енергоносіїв, які ми купуємо з Росії і з Білорусі, і запропонувала би єдиний підхід до цього. Будь-то повна заборона, встановлення дуже високих мит, що завгодно ще. Але у нас має бути єдиний підхід, який має диктуватися не інтересами окремих приватних компаній, а позицією України політичною вже в цьому сенсі. Тому що ми розуміємо, що тут, звичайно, інтереси приватних компаній і споживачів українських, так, і державні інтереси можуть не завжди збігатися. Але я переконана, що нам таки треба мати єдину державну політику з цього приводу, і тим паче на 7-му році війни. Так, і відповідно, ось це та ініціатива, над якою я зараз працюю. Та перше, це отримати всю інформацію, друге, почати обговорювати це і віднайти якесь єдине рішення по цьому. Чи я маю надію, що це рішення буде швидким і легким? Ні. Ми розуміємо, чому. Ми розуміємо представники, яких бізнес-інтересів є представлені в парламенті. І, звичайно, що коли заходить мова про імпорт інших енергоносіїв, не тільки електроенергії, то насправді ми бачимо, як змінюється позиція, що, мовляв, електроенергію не можна купувати з Білорусі, а там вугілля з Росії можна купувати, бо воно потрібно для українських теплових електростанцій. Та ми це спостерігаємо, але я думаю, що нам потрібна чесна, щира дискусія з цього приводу в парламенті і в суспільстві. Ось для того, аби ми все так, знаєте, перестали грати подвійну гру і узалежнювати державні інтереси від інтересів окремих приватних компаній. І мені би дуже хотілося, аби це питання, бачите, воно з кількох якби блоків складається, і, можливо, воно зараз, я коли це говорю, я розумію, що воно може виглядати трохи так макабрично і багаторівнево, воно направду багаторівнево, воно не має простого рішення, але я думаю, що це складне рішення, яке нам треба напрацювати, має базуватися на двох засадничих речах. Перше, що Росія є агресор, і ми не повинні торгувати з агресором. Друге, що білоруський режим зараз порушує базові принципи демократії, свободи і
ми як держава не маємо права це толерувати, ми повинні підтримувати тих білоруських громадян, які зараз борються проти цієї диктатури, в тому числі санкціями. Та ось тому тут з різних причин, та, але питання імпорту з Білорусі і з Росії зараз, мені здається, треба виводити на інший рівень і знаходити системне рішення. Я перепрошую, якщо, можливо, трохи плутано говорила, але ну, насправді система така, проблема така багаторівнева, і треба побачити її з різних сторін. Дякуємо, пані Інно. Я сподіваюся, що ви матимете підтримку, зокрема, і колег з інших фракцій. От, попри ті лобійські зусилля олігархів, які мають свої потужні впливи, своїх представників, які відстоюють не державницькі національні інтереси, а відстоюють їхні мільярди і так далі. Зараз я на вже такі завершення нашої дискусії хотіла би передати також слово пану Михайлу. От, і тоді ми будемо підбивати підсумки сьогоднішньої нашої дискусії, яку організовує Free Belarus Center. І ми їм дуже вдячні, що є сьогодні можливість обмінятися думками і шукати подальші шляхи вирішення цих проблем. Будь ласка, пане Михайло, вам слово. Дякую. Ну, власне, я хотів підтримати пані Інну в її ідеях і намірах. Це генерально правильний шлях. І нагадати про те, що якраз в парламентських там десь шухлядах лежить законопроект про основи енергетичної безпеки. Десь він ще був поданий восени 19-го року урядом тоді ще Гройсмана, ну і все там десь воно зависло. Тобто, безперечно, потрібне законодавче регулювання ось цих надзвичайно важливих критичних питань. Олігархічний бізнес, звичайно, не хоче будь-якого упорядкування в цій сфері, тому що це звужує свободу маневру. Далі не буде так, що що хочу, те й роблю, головне – отримати максимальний прибуток, а все решта не цікавить, як це ми зараз бачимо на прикладі того ж поведінки, того ж Дітеку. І, звичайно, що інша ситуація, що пора покласти край з тим, коли державні компанії, тим більше в енергетичного сектору, продовжують бути годівницею для олігархічних конгломератів. Ми бачимо, що там, де була проведена більш-менш успішна реформа, ситуація зовсім інша. Я маю на увазі, наприклад, газовий сектор. І змогли виграти і в «Газпрому» гроші там і так далі. І попри всі складнощі, які є, все ж таки прогрес там очевидний. На сам кінець ще стосовно Білоруської АЕС. Так. Поза всяким сумнівом, що з 23-го року ми повинні відключитися від енергомережі СНГ. Ми бачимо, що шлях дуже непростий. Якщо взяти країни Балтії, то не дивлячись на те, що вони вже там давно в Європейському Союзі, у них процес відключення відбувся тільки буквально там позаминулого року. Ми теж затягнули цей процес. Зараз такі можливості є. Як я вже зазначив, що важливим буде сезон зими 21-22 року, коли ми повинні пройти в абсолютно автономному режимі протягом об'єднаної енергосистеми протягом тижня на піку зимових навантажень, також тиждень влітку. І, власне, це відкриє за умови, що буде сертифікований оператор «Укренерго», відкриє шлях до роботи з європейською енергомережею. І якщо виникатиме якась критична необхідність по імпорту, ми зможемо взяти імпорт електроенергії саме з території Європейського Союзу. Ми і зараз можемо це брати, але тільки в рамках Бурштинського енергоострова, де знову ж таки господарює Ахметов. Тому, на сам кінець, безперечно, ми на боці білоруського народу, білоруської опозиції, яка намагається Білорусь поставити на європейський напрямок розвитку. І білоруська АЕС в цьому контексті, звичайно, цей проект він не є випадковим свого часу, тому що це ще один такий якір, який закріплює Білорусь в російській сфері впливу. Тому потрібна дуже висока увага буде до цього проєкту, як він функціонуватиме, які відбуватимуться там збої, неполадки. Це вже мало місце, як відзначив
пан Павел Латушка, і це матиме місце. І безперечно, що режим Лукашенка буде поширювати фейки про те, що це, так сказати, проїски литовських, польських, українських диверсантів, які там щось роблять і так далі. Потрібно бути до цього готовим. Російський режим може використовувати це для нагнітання ескалації ситуації навколо України і так далі. Тому весь цей комплекс питань ми повинні вирішувати з позицій наших національних інтересів. Безперечно, вільна від лукашенківського режиму Білорусь розглядається нами як важлива ланка в ініціативі Балто-Чорноморського союзу. От. Але зараз ми віддаємо перевагу нашим національним інтересам забезпечити ось це пікове проходження критичного періоду і потім ввести в правове русло, в законодавче русло подальші відносини в енергетичному секторі з Білоруссю, ну, принаймні на той період, поки там ще зберігатиметься авторитарний режим Лукашенка. Дякую. Дякую, пане Михайло. Дійсно, вільна, демократична Білорусь, на якої немає важелів впливу Кремля, а яка приєднується так само, як і Україна, до євроатлантичного простору. Я думаю, що це така не просто мрія, а стратегічна ціль на десятиріччя, і тут є спільна відповідальність. От для українських парламентарів, очевидно, використовуючи механізми парламентського контролю, можливості запитів, це хороша можливість вивчити уроки, зокрема, і цьогорічного сезону. От, і хоча треба було, звісно, готуватися все для того, щоб уже в 2022 році не наступати на ці помилки і не відходити від стратегії приєднання до європейської континентальної електромережі. От, і також, я думаю, що для України є важливим, щоб дуже небезпечний, екзистенційно загрозливий проект «Північний потік-2», який є прикладом такої, знаєте, вершиною війни гібридного типу, коли за гроші європейських платників податку ми бачимо, як здійснюється експорт корупції з Росії до Європейського Союзу, як відбувається роз'єднання Європейського Союзу, країн-членів НАТО, і створюються нові безпекові загрози. Ну, я думаю, що дуже важливим і відповідальним для України є, крім вирішення власних внутрішніх питань, брати відповідальне лідерство за регіони наших сусідів. Тому дякуємо Free Білорусь Center за сьогоднішню дискусію. Живе Білорусь! Слава Україні! Дякуємо Господу і всім бажаємо здоров'я, сил і хай перемагають ідеали, цінності і здоров'я тим людям, які сьогодні відстоюють право Білорусі бути демократичною і вільною від авторитаризму. Дякуємо ще раз всім організаторам. Дякуємо. Дякуємо.